ми продовжуємо вже разом з нашими ранковими красунечками-гостями. Отож, це Олеся Шаргут, майстриня Вікторія Маковійчук, Анастасія Ткачук та Вікторія Королюк. Учениці нашої майстрині, доброго ранку вам кажемо. Як настрій, дівчатка? Святковий. О, це правильно. Так, ми з вами не бачилися ще в новому році, тому ми вас з цим вітаємо, з новорічно-різдвяними святами, власне, з Новим роком, щоб всі ваші мрії обов'язково здійснилися. Все-все, що ви попросили в Діда Мороза, щоб він вам подарував наступному, в цьому році, в наступному. Ну і в наступному також. Зокрема. Так. А давайте ми поговоримо про те, що ви таке цікаве і красиве принесли до нас у студії, що ми сьогодні будемо робити. Тому що очі розбігаються, і ось такий варіант, і ось такий варіант. Давайте детальніше. Розказую. Новий рік відсвяткували, відшуміли позаду. Різдво зустріли, відсвяткували позаду. Так. Маланка позаду, попереду Худохреще. Так. Всі готуємося, всі традиції підтримують, збираємося йти святити водичку. Водичку освячуємо стильно. Тобто стильно якось зараз нас можна придбати ось такі корзинки. Показую ось так. Моя знайома мама одного з гуртків каже: прекрасно, мені надто багато коричного. От я взяла пару гілочок. Ідею вам даю. Пару гілочок ялини штучної, пару кульок із ялинки зняли, почепили на клей, на термопістолет і сніг. Все. Дуже просто. Дуже просто і легко. Дуже легко, але вже міняється. От дивіться, була так, стала так. І звичайно, так красивіше. Закривається. Дійсно стильно, як ви сказали. Так. Дійсно стильно. Що сьогодні робимо? Сьогодні робимо щось легеньке, в нас часу обмаль. Робимо ось таку баночку декупаж. Звичайну банку від майонезу, що залишилось. Лайфхак, газдині, слухайте уважно. Беремо серветку зі столу, що залишилось новорічно. Беремо банку від майонезу. Дивіться, що ми робимо. В будинку є гуаш. Я от, зважаючи на час, взяла вже за годи коровану білою фарбою баночку, звичайна літрова банка. Угу. А фарба звичайна? Яка це фарба? Може бути гуаш. У нас в будинку, в дітей, мами мають гуаш. Ні, водоемульсія, от звичайна така біла є фарба. Продається, в принципі, я кажу. Якщо немає, беремо гуаш білу. Угу. Замальовуємо два рази, висихає, беремо серветочку новорічну. Ось так. Клей ПВА, пензлик широкий. Відділяємо нашу серветочку. Один шар знімаємо. І от ще один. Нам потрібен тільки шар, паперовий шар з малюнком. Тонесенький. Тонесенький, хвилинку. А є якийсь лайфхак, як не пошкодити? Ви так легко, вільно робите, це вдасться всім? Як, дівчатка, тільки... я вас вчу, чи, бо в мене помада тільки... на губах. Як ми, я вчу вас робити? Так. Як ми робимо? Да. Давайте, показуйте нам. Показуйте, щоб ми... вони так чемно сидять. Щоб ми також вчилися, тому що ми тут заслухалися, а от робити... А ще треба задивитися. Розділяємо. Мережу ми беремо, нам для декору вона потрібна буде. Угу. Саме останній момент. Так, тут помогти. Серйозний, важливий процес. Всі сконцентрувалися. Так. От так. Ага. Ага. Бачите. Ксеня, будемо ми так пробувати дмухати. Ти готова? Набираємо легені. У нас дівчата зголосилися, вибрали ось таку новорічну дитячу серветочку. Совички. Совушки, да, совички. Клас. Дивіться, нам пів серветочки вистачає по кругу. Повністю. Да, от ось так. От. Що ми робимо? Ми беремо широкого пензля. Банку з клеєм, клей ПВА, і дивіться, що ми робимо, як ми це клеїмо. Питають, як таку тоненьку серветочку приклеїти. Поверх серветки клеїмо від центру вниз, від центру вверх, від центру вправо, і отак. Я пропоную так, щоб кожна наша гостя промалювала, а потім в кінці, щоб і ми з Ксенією спробували. Будь ласка. Буде образливо, що Вікусь. У нас нічого не виходить. Бери, я тримаю баночку. Ні, Наталко, образливо буде, коли всі добре зроблять, а ми потім погано. Бери. Будь оптимісткою. А я оптиміст. Як погано?
Ні, все добре, все добре. Ну як? Значить, навмисно я сюди ходжу. Ти дивися, скільки, яка в нас величезна група підтримки. Дівчата нам все розкажуть і покажуть. Давай, Настюш, показуй. А от в мене виникає запитання, от ви так щедро ставите клей посеред на малюнок посеред банки, чи не змінюється колір безпосередньо візерунка? Чи він стає прозорим? Як це відбувається? Не змінюється, це клей спеціальний, для підходить він для цього, так? Спеціальний для декупажу. Ага, тому ми так вільно собі, щедро. Кремниці... Чому щедро клею? Якщо ви дасте мало клею, серветка просто пірветься. І замітьте пензель, тобто широкий буде її тягнути, якщо буде мало клею, так? І вона просто так. Від пробуйте? Того... Звичайно. Так. Та-да-да-дам! Так. Думаю, настав час видихати. Наталка, пам'ятаєш? А дивіться, для чого нам потрібні ці шари? От ми замастилися, ручки витерли. Я поки що тримаю, Ксеня. Вручаю тобі пензель. Розподіл обов'язків, це добре. Так. В сім'ї так має бути. Так, дівчата, від центру, так? Так. Так, от нам дівчата сказали, від центру. Я намагаюся від центру, а от таке запитання в мене відповідно. Якщо, припустимо, десь відбувається така от складочка, чи можна її якось розпрямити? Ну, можна, тобто... ви приклеїте, потім ми вам покажемо слідуючий лайфхак. Не все спочатку. Ранок лайфхаків. Дівчатка, ви вже самі виготовляли такі банки на водохреще чи ні? Так. І які у вас були зображення тут? Ми сьогодні робимо з совичками, а у вас що було? Також були совички чи квіти, можливо, якісь? Як квітка називається? Квітка називається, дивляться на мене, тому що квітка називається пуантесія. Так. Ну, по-народному, мені здається, її ще можна назвати різдвяною. Різдвяними квіточками. Так, давайте будемо попростіше. Ти пробуєш, Наталка? Звичайно. Змінюємо, так. Тримай, обережно. Обережно. Руки так. В банки. Ого, ти мені залишила тут такий великий шмат роботи. Не дякую. Я зараз буду в дівчат допомоги просити. Ні, дівчатка будуть складки, правильно? Ми будемо робити складочки, розрівнювати. Покажемо глядачам. Так. Нам вже обіцяли новий лайфхак. Так, дівчатка покажуть, як розрівнювати складки на баночці, в цілому в техніці декупаж на любій поверхні, як розрівняти наші складки. Клас. Дівчата, у вас вже канікули закінчилися чи ні в школі? Завтра йдемо в школу. Жах! Так. Я також так говорила, коли навчалася в школі. Все нормально. От бачите, яке в нас яскраве завершення шкільних канікул. Ми спочатку до вас. Так, жах. Ви в якому класі навчаєтесь? Третій Б. Клас. Ми передаємо ранковий привіт всьому третьому Б класу. Кіцмецький ЗЗСО. Так. Клас. Дівчатка-однокласниці, вони ходять на уроки разом і до мене на гурток разом. І багато у вас завтра вже уроків перший день? Завтра середа. 5. 5 уроків. 4. А ви не пам'ятаєте, який день, скільки уроків? Нема. Бачите, яких я вам яскравих учасниць кожного разу. 4, так? Так. 4. Ну це ще нормально, я вам скажу. Перший день після канікул, 4 уроки. А який у вас ваш улюблений урок? Ви ж не кажіть, що фізкультура чи малювання? Інформатика. Це юні блогери у нас тут в студії. А може програмісти? А може. Котів знімати. Котів знімати. Не зовсім програмісти, ну нехай так. І все-таки я ближче була. Так, Наталка, ти була так, права. Тут щось у нас не ліпиться. Але це не моя частина, до речі. Ось моя закінчилася. Ксенія, я тобі тут допомагаю. Ти взагалі це оцінила? Дуже. Ну от, все, ніби ми завершили нашу клопітку роботу. Що, дівчата, покажемо? Так. Як? Хто готовий розказати, як ми розглажуємо зморшки на поверхні? Як в школі. Ну, все, готуються дівчата до школи. Що ми робимо? Пані Вікторія, розкажіть нам. Давай, Вікторія.
Береш баночку? Так. Треба взяти баночку. Так, беремо баночку. Бачите, класно. І пальцями. Пальчик куди? На серединку. Уклей. У баночку склеїмо. Мокрим пальчиком. Чому мокрим? Давай тобі ближче отак. Пояснюю. Пальчик уклеє. Чому? Тому що коли волога поверхня, немає загрози порвати серветочку. Так, бабуся дала павунку на ефір, а не замастити. Бабусі також передаємо ранковий привіт. Вона втішиться, я думаю. От бачите, і ми так розлажимо. Все, що ми не вдалося нам приклеїти пензликом, пальчиком ми собі вирівнюємо. Бачите, як вдало. Отак от все легко і просто. Просто пальчиком, легенько. Просто вологим пальчиком. Пальчик вклей. Я зазвичай кажу на заняттях, пальці вклей і по поверхні. Тому що цього разу були банки, останнього разу. А зазвичай були і тарілочки, і коробочки, ну різні. І пляшки були. Мені от цікаво щодо тарілочок. Вони декоративні суто, чи з них потім можна їсти? Суто декоративні. Дівчата, а ваш який улюблений декор, який ви вже от робили на заняттях? Це складне запитання. Складне запитання. От най-най-най-най-най-най-най, що вам найбільше подобається? Віка, чому складне запитання? Бо того, бо мені все подобається. Да, мені теж все. Ну, давайте не так. Давайте, що ви робили перед банками? Тарілки. Ні. Згадуйте, згадуйте. А що ми робили перед банками? Ми виступали на новорічному святі. Бігали, годували. Того вони не пам'ятають, що вони робили. Ні, ми робили відкритки. Завершальне наше заняття в минулому році – це були відкритки. Але останні такі заняття, то ми бігали за Дідом Морозом. Хороводом. Подарунки випрошували. Випрошували подарунки. Віддай подарунки. Ні, у нас було свято Миколая, у нас було свято на Новий рік, так що... Віддай мій подарочок. І що, віддав він? Змилувався над вами? Ні, в нього не було виходу. Не втік, не втік. Сказав, добре, діти, добре, віддам вам подарунки. Не хочу ще умерти, я ще дуже молодий. Ви ще й знайшли молодого Діда Мороза, ви везунчики в подвійні. Наш ефір завершиться, ви нам на вушко скажете, де його знайти. Ми також з Ксенією за ним побігаємо, будемо випрошувати в нього подарунки. Стрижемо сани олені і до Діда Мороза. Так чули ви? Добрий лис. Клас! От які у нас круті ранкові гості. Все, настрій просто шалений. Так, я бачу, наша баночка вже майже завершена. Оскільки в нас обмежений ефірний час, а банці потрібно просто підсохнути за 2 годинки. Або прискорювач – це фен. Ми тут вирішили фен не брати, не сушуміти в ефірі ранковому. Після нанесення клею і просихання, його висихання поверхні, ми покриваємо лаком, водним лаком 2 рази. От так, все легко і просто. І в кінці обмотуємо. Можна, по мокрому. Ну, якщо ми от будемо в цьому так святити водичку в церкві, от ця фарба, вона не буде якось передаватися у воду? Все ні, залишиться на банці, висохне на банці. Надійно. І бачите, ось ця покрита лаком, то вона... Тобто вона і водостійкає, так розумію? Так. Лаком. Ой, а можна поглянути ближче? Да. Так воно святково гарно виглядає. І яскраво, що саме так. Головне. Клас. Дівчата, ви таку робили баночку чи ні? Я – ні. Ні? Ви так і не розказали, які у вас були малюнки? Давай ще мені. На банці були такі. Ну як, були різдвяні квіти. І ще які були? А ну ще які малюнки? Згадуйте. Забули. Не знали, не знали і забули. Киті були. Киці були. Да, були киці. Да, в мене було киці. От так, ось так. До речі, дуже текстурно. Класно. Так, мені дуже ніби 3D трішечки таке. Як квітка. Ефект живої квітки. Так, до речі, от зараз так вже ми доживаємо до водохреща, відсвяткуємо, дай Боже. Ну, а потім вже треба готуватися до Дня Святого Валентина. Вже треба виготовляти якісь валентинки хлопцям. Так. І от
100 сердечок, я тебе люблю написати. Рука буде боліти. От ви зрозуміли, які ці сучасні дівчата. 100 сердечок треба буде написати. Я тебе люблю. Серця хлопців не витримують такого тиску, дівчата, пожалійте їх. Давайте хоча б 50. Ну, у нас стільки занять немає, щоб 100 сердечок вирізати. А плануємо ми і зробити текстильного гнома з великим яскравим червоним або синім серцем. І плануємо зробити текстильне сердечко з надписом «Love». Ого! Це, напевно, комусь особливому ви будете дарувати, це сердечко, я думаю. Ну, і також, на мою думку, ми ще перед цим святом також зустрінемося в нашій студії, щось разом виготовимо і навчимося з Ксенією я також щось приведу. Робити. Я вам ще приведу трьох яскравих учасників. Так, отож, я думаю, що всі запам'ятали наш метод виготовлення такої гарної колоритної баночки на водохреще. Я думаю, ви точно не помітними, не залишитися. Ми дякуємо вам за те, що ви були сьогодні разом з нами. Бажаємо вам вдалого дня. Не сумуйте за канікулами, скоро будуть весняні. Бажаємо вам успіхів у школі і чекаємо знову в нашій студії, пані Дякую Олесю. Дякую за запрошення.